Україна проти РФ. Третейський суд у Газі почав розгляд позову. За багато впливу американська влада перевірить 4 найбільші IT-корпорації. Та отруєння Росії. ДСНС заспокоює, хімікати, мовляв, зникнуть самі. Важливе та актуальне протягом дня оглянемо у новинах на Інтері у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Отже, проросійські бойовики цієї доби продовжили обстріли українських позицій на сході країни. На Луганському напрямі противник ще вночі зі 120-мм мінометів атакував оборонців Зайцевого. Як і напередодні, більшість ворожих обстрілів припала на ділянки Донецького напряму. Поблизу Пищевика окупанти вели вогонь із гранатомета, а в районі Водяного найманці здійснили 2 обстріли з використанням великокаліберних кулеметів. В українському війську без втрат. Неспокійно останніми днями і в районі Світлодарської дуги про нічні ворожі провокації та про прифронтовий побут армійців у репортажі Геннадія Вівденка. На цих позиціях ані миру, ані війни. Вдень тиша, але вночі знову починається стрілянина. Противник нашим воїнам покою не дає. Днем ми недавно вилазили, накривали бліндаж, нас предупреділені стрілкотньою, слізли. Хоча самі налажували, ходять, пожалуйста, строяться, укріпляються, але ми що, спостерігаємо. Роман народився і виріс в Артемівську, тепер це Бахмут. Працював вантажником, а коли російські найманці напали на Україну, пішов на фронт. Рідний дім за кілька кілометрів звідси. Темніє, пішла вода в хату, світліє, тишина. Ворог веде вогонь, як тут кажуть, із цієї зеленки – лісосмуги в районі тимчасово окупованого Дебальцево. Та не менше від окупантів бійцям дошкуляє спека. Утім, рятуються від неї в добре облаштованих глибоких бліндажах. Наші апартаменти. Є у вояків домашнє господарство. Міні-ферму облаштували просто за передовими окопами. Кролів ласкаво називають сєпарами. Та їсти їх не збираються. Тримають так, щоб душа не зачерцвіла. Тут у місних взяли там. Пару банок консервів їм дали. Гроші вони не хотіли брати. Маленькі принесли. Це суто по-українськи, навіть на війні, займатися господарством. Володимир із Житомирщини показує у копанці сріблястих карасів. Самі зробили 2 заводі із відтоки місцевої річки Луганки. Рибу поки що їсти не збираються, спостерігають. Кажуть, допомагає психологічно відпочити після бою. Купили 2 кілограми, запустили, але вони трохи туди втекли. А потім тут пішли, там якісь водохранилища є чи що там. Наловили та й запустили сюди. Якось треба ж від цього всього відходити чи як там. Поруч донбасівець Роман готується до наступного нічного бою. Він не сумнівається, буде чергова провокація російських окупантів. Ближе к вечору ми закинемо ленту сюди. Не дай Бог, почнеться ця нічня біда. Перезарядили, поїхали. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. До Дніпра гелікоптером доправили 10 поранених військовослужбовців. 7 червня вони потрапили під ворожий обстріл поблизу Новолуганського Донецької області. 2 з них найтяжчі зараз у реанімації. У 22-річного бійця із Сум осколкове поранення грудної клітини, пробито праву легеню, зламані ребра. 24-річний боєць зі Львова зазнав множинних осколкових поранень плеча і стегна, контужений. Ще 8 пацієнтів з контузіями та акубаротравмами. Все дни врачи больницы Мечникова находились возле них. В настоящее время они идут с положительной динамикой на выздоровление. Жизни ничего не угрожает. Продовжуємо. Нова хвиля обшуків прокотилася сьогодні окупованим Кримом. Про свавілля окупантів повідомили у Фейсбук кримсько-татарські активісти. Так, за інформацією громадського об'єднання «Кримська солідарність», так звані слідчі заходи відбуваються стосовно активістів кримсько-татарського руху, яким закидають зв'язки із забороненою в Росії організацією «Хізбут Тахрір». Кількох із них силовики вивезли у невідомому напрямку. Обшуки влаштували в Алушті, Строганівці, Білогорську та в інших містах і селищах анесованого півострова.
І знову Гага. Там сьогодні почалися слухання щодо чергового позову України проти Росії. Цього разу справа стосується морського права у Чорному та Азовському морях, а також Керченській протоці. У перший день слухань свої аргументи традиційно зачитує Росія, стежила і розкаже більше Олена Абрамович. Справа інша, та аргументи і тактика у Росії ті ж самі. Як і на слуханнях минулого тижня стосовно фінансування тероризму та порушення прав людини у Криму, російський представник наполягає, заявлені питання не підпадають під юрисдикцію суду. Мовляв, насправді цей позов стосується не навігації у морі, а територіальної суперечки Росії та України, яка далека від конвенції ООН з морського права. Українська сторона подала цей позов у 2016-му, аби притягнути до відповідальності Росію за порушення в акваторії Чорного та Азовського морів і Керченської протоки. Це як будівництво Керченського мосту та перешкоджання навігації, так і використання українських корисних копалин і, зрештою, незаконний вилов риби. Розглядати ці питання Росія не бачить сенсу. Звинувачення України, що Росія інтегрувала Крим заради експлуатації українських ресурсів у навколишніх водах, не відповідає реальності. Представник України Олена Зеркаль переконана, Москва робить усе, аби затягнути процес, оскаржує юрисдикцію суду, щоб уникнути розгляду справи по суті і відповідальності, в тому числі за анексію Криму. Росія намагається поставити під сумнів український суверенітет в Криму. Ніби з процедурних мотивів Росія намагається надати хоч якоїсь ваги своїм аргументам щодо Криму. Слухаючи усі аргументи Росії, слід пам'ятати одне – Крим – це Україна. Українська сторона наводитиме свої аргументи у суді уже завтра. В четверту п'ятницю сторони матимуть змогу ще раз висловити свої позиції. Тим часом Москва ігнорує інші рішення міжнародних судів у суперечках з Києвом. Так, наприклад, там уже заявили, що не збираються виконувати зобов'язання звільнити захоплених у Керченській протоці українських моряків. Таку вимогу міжнародний трибунал з морського права поставив 25 травня. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Росія вчергове завдала ударів по мирному населенню у Сирії. Загинули щонайменше 6 жителів, ще 40 поранені. Про це повідомила турецька державна агенція «Анадолу» із посиланням на волонтерську організацію управління цивільної оборони Сирії. За їхніми даними, військово-повітряні сили Росії та урядових сил Асада вдарили по кількох житлових районах у провінціях Ідліб та Хама. Нагадаю, у травні внаслідок обстрілів росіянами Ідліба загинули понад 230 мирних жителів, з них чверть – діти. Поранено близько 700. На початку червня міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch звинуватила сирійсько-російський військовий альянс у застосуванні забороненої зброї проти цивільного населення. У Кремлі занепокоєні можливим здешевшанням нафти. Міністр фінансів РФ Антон Силуанов заявив, що улітку вартість чорного золота може упасти вдвічі – до 30 доларів за барель, якщо ОПЕК Плюс не домовиться про обмеження видобутку. Нагадаю, у червні закінчується угода щодо скорочення видобутку країнами ОПЕК Плюс на 1 200 000 барелів на добу. Обговорити долю угоди на друге півріччя країни Альянсу мали на позачерговій зустрічі ще у квітні. Служба безпеки України посилює контррозвідувальний режим на кордоні з Молдовою. У службі кажуть, хочуть запобігти проникненню до Молдови радикалів із Росії для можливої дестабілізації обстановки. Напередодні Київ закликав Кишинів уникати силового протистояння Україні і запропонував виступити в ролі посередника для залагодження суперечки між демократичною партією, яка утримує контроль над урядовими інституціями, та новообраним кабінетом міністрів на чолі з Майєю Санду. Нагадаю, нині у Молдові урядова криза. Парламент розпущений, але депутати розходитися не збираються. Політичні супротивники закидають одне одному узурпацію влади. Ця історія триває від лютого, коли після парламентських виборів у Молдові жодна з політичних сил не отримала достатньої кількості голосів для формування уряду. За законом, на створення коаліції відводилося 3 місяці. По закінченню цього терміну, а саме 7 червня, президент Ігор Додон мав би розпустити парламент та призначити нові вибори. Однак робити цього не став. Ба більше, 8 червня, тобто вже після дедлайну, у парламенті приголомшили заявою про нову коаліцію, куди
туди увійшли проросійська соціалістична партія «Додона» та проєвропейський правий блок «Акум», від якого на посаду прем'єра вже висунули Маю Санду. Коаліціянти – раніше непримирені ідеологічні супротивники, у такому союзі нічого дивного не вбачають. Люди, які живуть в Молдові, відрізняються поглядами, ідентичністю, геополітичними особливостями. Але те, що сталося в парламенті, доводить, що ми можемо знайти речі, що нас об'єднують, тому що це те, що нам потрібно тут, вдома, в Молдові. Я впевнений, що ефективність нового уряду залежить від вас і можливостей Маї Санду. Натомість Конституційний суд Молдови тимчасово відсторонив Додона від влади, наділивши президентськими повноваженнями прем'єра Павла Філіпа, члена Демократичної партії. Той, попри запізніле створення коаліції, підписав указ про розпуск парламенту та призначення нових виборів. Та новоспечена парламентська більшість розходитися не збирається. Ми звертаємося до всіх державних робітників і працівників правоохоронних органів з проханням ігнорувати незаконні накази тих, хто намагається узурпувати владу. Парламент Молдови, обраний 24 лютого 2019 року, вимагає від Демократичної партії вилучити своїх найманців з державних установ. Тим часом прихильники Демократичної партії вже встановили намети під владними будівлями в Кишиневі та закликали усіх небайдужих стати на захист демократії в країні. Водночас у Євросоюзі закликали усі політичні сили до стриманості та відповідальності. А генсек Ради Європи Торбьон Ягланд звернувся до Венеційської комісії Ради Європи, аби там дали правову оцінку рішенням Конституційного суду Молдови щодо розпуску парламенту. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Виконувач обов'язків президента Казахстану і ставленик Нурсултана Назарбаєва Касим Жомарт Токаєв переміг на виборах глави держави. За підсумками екзит-полів, він отримав майже 71% голосів. На другому місці – опозиційні політики Аміржан Кусанов та Данія Еспаєва. Вони мають 16 та 5,5% відповідно. Активність виборців сягнула 77%. Нагадаю, позачергові вибори відбувалися на тлі гучних акцій протесту. За день на демонстраціях в Алматы та Нурсултані затримали близько 500 людей. Вони виступали проти відомих наперед результатів голосування. Зв'язок в обох містах працював без перебоїв. У столиці перекрили рух центральними проспектами. Міжнародні організації Human Rights Watch та Freedom House заявили, що влада Казахстану суттєво обмежує права та свободи громадян і залишається консолідованим авторитарним режимом. Прем'єрські перегони стартували у Великій Британії. Там почалася офіційна реєстрація кандидатів на місце, яке невдовзі звільнить Тереза Мей. Хто ж у списку і з якими обіцянками вступає у боротьбу? Дивіться про це далі. Обирати наступного прем'єра Великої Британії буде правляча консервативна партія. Тереза Мей, яка ще посідає цю посаду, минулого тижня відійшла від лідерства у цій політсилі. Тепер партія має обрати нового лідера, і він стане наступним головою уряду. Про готовність боротися за крісло прем'єра заявили аж 11 претендентів. Небачений ажіотаж. Оптимальний кандидат повинен зуміти об'єднати парламентську фракцію, яка розкололася через різні погляди на вирішення проблеми з Брекзитом. Зважаючи на велику кількість претендентів, консервативна партія дещо змінила правила виборів. Спершу явних аутсайдерів відсіють у палаті громад через кілька турів голосувань. Брати у них участь можуть лише члени консервативної партії. Їх наразі 313. Вилітатимуть ті, хто не пройде встановлений бар'єр. Для кожного туру свій, аж поки не залишиться двоє кандидатів. Хто з цих двох найстійкіших стане лідером політсили, а отже і наступним британським прем'єром, визначатимуть усі члени консервативної партії. Їх близько 160 тисяч. Голоси надсилатимуть поштою. Ім'я переможця дізнаємося ближче до кінця липня. Великі шанси на перемогу в колишнього мера Лондона і екс-міністра закордонних справ Бориса Джонсона. Він готовий за будь-яких обставин, навіть за відсутності угоди, вивести Британію з ЄС 31 жовтня. І не платити Брюсселю відступних, поки не виторгує кращих умов для Брекзиту. А ще знизити податки для бізнесу. За гучні, а часом і голослівні заяви Джонсона активно критикують опоненти. І самі обіцяють малоймовірне – переукласти угоду з Брюсселем. Я переконаний, якщо ми проявимо рішення,
рішучість, винахідливість і впевненість, угода буде. Така угода, що пройде через парламент і дозволить нашій країні рухатися далі. Загалом серед претендентів четверо за жорсткий Брекзит. Троє не відкидають такого варіанту подій. Стільки ж наполягають на укладанні угоди. І лише один готовий провести другий референдум щодо виходу країни з ЄС. Ірина Іванова, Валентин Біліч. Новини Британське бюро телеканалу Інтер. Війна з цифровими велетнями. Американські конгресмени заявляють, четвірка найбільших світових компаній отримала надто великий контроль за життям людей і їхні апетити потрібно урізати. Хто ж увійшов до чорного списку і що робитиме Конгрес? Дмитро Анопченко з останніми новинами. Під ударом зараз Facebook, Google, Apple і Amazon. Ними одночасно зацікавилися і Конгрес, ініціювавши антимонопольне розслідування, і Міністерство юстиції Сполучених Штатів. Формальна причина – влада хоче перевірити, чи не зловживається четвірка своїм особливим становищем на ринку. Але конгресмени, виступаючи на телеефірах, відверто зізнаються, що насправді їх турбує. Надто вже великий контроль комп'ютерні монстри мають над кожним із нас. Google контролює 94% пошуку в мобільних телефонах. У Facebook більше 2,5 мільярдів користувачів. Найбільша соціальна мережа в світі. І це монополія. Здавалося б, чого не покоїтися, якщо їхні послуги безкоштовні. Але в Конгресі переконані, не все так просто. Facebook збирає занадто багато особистої інформації про користувачів. А із безпекою цих даних проблеми. Крім того, купивши WhatsApp і Instagram, він взагалі не матиме конкурентів серед соцмереж. Google звинувачують в махінаціях з пошуком. Мовляв, свої продукти показують вище конкурентів, змушуючи людей саме їх купувати. Але якщо до бізнесу, навіть і не зовсім чесного, Конгрес причепитися не може, то безпекою користувачів відверто стурбований. Правда полягає в тому, що збір персональних даних користувачів ведеться не з такими вже чистими помислами і відбувається на шкоду недоторканності особистого життя людей. Існує досить багато свідчень про нецільове використання таких даних, про усунення конкурентів і несумлінну поведінку. Свої претензії до Amazon, до Apple і керівників всіх чотирьох компаній зараз просять надати свідчення. Вимагатимуть і документи, надіславши повістки. Відмова ж їх виконати є неповагою до Конгресу. За це судити можуть. Невдоволення технологічними гігантами наростало давно, але тепер проти них об'єдналися всі. І президент, і конгресмени, і самі користувачі. І компанії змушені захищатися. А поки до слухань не дійшло, наймають не адвокатів, а лобістів. Вже задіяли 238 колишніх чиновників. Людей, що обіймали високі посади в уряді або працювали у виборчих штабах політиків і знають їх особисто. Тільки цього року на лобізм «Велика четвірка» витратить 55 мільйонів доларів. Але розслідування вже не зупинити, слухання обіцяють бути гучними і під час них неодмінно спливе безліч нових деталей. Проте, наскільки сильно нові технології і цифрові гіганти, що їх розробили, контролюють наше з вами життя. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу Інтер. Анкара потерпає від рекордних опадів. Напередодні у турецькій столиці пройшли сильні дощі. Найбільше лило у двох районах міста. Усього за дві години затопило десятки вулиць. Під водою опинилися чимало офісних будівель. Постраждали сотні автомобілів, зокрема муніципальна техніка. І за даними місцевих ЗМІ, стихія вже забрала життя трьох людей. В Україну грози та зливи прийдуть знову, а подекуди триватиме спека. За даними синоптиків, литиме та гуркотітиме у західних і в деяких північних областях, у Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій очікують підвищення рівня води в Дністрі. Ну, а нарешті території спекотно, повітря подекуди прогріється аж до 34 градусів. Майже 300 тисяч людей залишилися без води в таку спеку через забруднення річки Рось на Київщині. Наразі водопостачання відключено у Білій Церкві та Умані. Отруєні речовини потрапили у воду напередодні, коли вантажівка, яка нелегально перевозила інсектициди, зазнала аварії та, перекинувшись, упала у Рось. За свідченням жителів навколишніх сел, у річці почала гинути риба. Навколо аварії та забруднення здійнявся галас. Утім, екологи попросили місцевих жителів не панікувати. Експерти взяли проби води на детальні результати, очікують уже сьогодні ввечері. Ну, крім того, фахівці запевнили, що хімікати, які потрапили у воду природним шляхом, перетворяться на кисень протягом трьох днів. В теперішній час нами ідентифіковано 11 речовин, які відносяться до класу фосфорорганічних споруд. Всі ці речовини період деградації і повного розпаду 3 доби. Крім того, за рахунок того, що в теперішній час в водному середовищі за рахунок дощів знаходиться велика кількість
зважених речовин мелкодисперсних, вони сорбуються на речовинах і виводяться в донні відклади. На Буковині у дитячому таборі отруїлися школярі. 30 дітей віком від 9 до 16 років скаржилися на слабкість та нудоту. П'ятьох із них шпиталізували. А що стало причиною отруєння, розкажуть мої колеги. Вихованцям табору, що в селі Рипужинці, стало зле напередодні зранку. Діти один за одним приходили до медпункту з однаковими симптомами. Десь у когось була тошнота, десь у когось була одноразова блювота. От ці діти всі оглянуті лікарем і медичною сестрою. Працівники табору одразу ж повідомили батькам. Частину дітей відправили додому. Ще п'ятьох відвезли до інфекційного відділення районної лікарні. Кажуть, не для лікування, а з метою ізоляції. Їм назначається симптоматичне лікування зараз. Ми готові прийняти біля 20 дітей, якщо в цьому є необхідність. У самому таборі санепідеміологи почали перевірку. Взяли зразки страв, проби води та обстежили працівників харчоблоку. Однак говорити про отруєння, кажуть, зарано. Розглядають кілька версій нездужання дітей. Ми зараз опрацьовуємо спалах гострого гастроентероколіту. Однозначно позитивним є те, що здоров'ю дітей нічого не загрожує, що оці зміни в стані здоров'я, які відмічалися, вони швидко припинилися. Наразі табір працює у штатному режимі, ані харчоблок, ані інші будівлі не закривали. Кадри у нас на кухні одні й ті ж. Всі продукти ми отримуємо сертифіковані. Табір не закривали і закривати не будуть. Тим часом у поліції вже розпочали розслідування, а медики результати своїх обстежень обіцяють оприлюднити до кінця тижня. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. В місті Золотоноша на Черкащині пацієнт швидкою віддячив водієві, зламавши тому носа. Йому просто не сподобалося, як його везли у швидкій. Це сталося на подвір'ї районної лікарні під камерами відеоспостереження, але відео чомусь зникло. Ситуацію розбиралися наші кореспонденти. Ледве тримаючись на ногах, Володимир прямує на медогляд до обласної лікарні. Майже добу водій швидкою провів у реанімації Золотоніської лікарні. І все це після спілкування із нетверезим пацієнтом. Той накинувся на чоловіка за погану їзду по розбитій дорозі. Поліція пригласила мене до машини, щоб я написав пояснюючи, чи як там заяву. А в момент, коли я розмовляв з поліцейськими, потерпілий, наніс мені удар в обличчя. Нічого вони йому не зробили абсолютно. Він навіть не був заарештований. Після огляду медиками результати невтішні. Перелом кісток носа та струс мозку. Тиснені кісткові структури, то вже пристойна травма. Тим більше, судячи по анамнезу, були явища короткочасної втрати свідомості нутота. Колеги Володимира тим, що сталося, шоковані. Пані Катерина розповідає, суботній вечір їх бригаду викликала компанія відпочивальників у кафе. Начебто стало зле їхньому товаришеві. Каже, пацієнта везли до приймального відділення не більше 100 метрів. Та через погану дорогу той розлютився і чомусь накинувся на водія. Він вискочив з мого місця, він вже ж був там, сюди оббіг, за ним вже побігла дружина і я. І ми вже побачили, як він його витяг, і вони впали туди, де стоїть Волга. Усі ці події відбувалися під камерами відеонагляду. Щоправда, сьогодні в лікарні заявили, відео інциденту чомусь не записалося. З'ясувати подробиці у нападника також не вдалося. Зв'язку з ним немає. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. У поліції за фактом заподіяння легких тілесних ушкоджень відкрили кримінальне провадження. Щоправда, лише за 2 дні після інциденту. Відкрилося, сьогодні відкрилося провадження. Ну, по закону ж ви мали і коли зробити все? Ну, неділю або в суботу. Протягом доби. За останній рік це вже 5-й напад на співробітників швидкої, кажуть в обласному центрі екстреної допомоги. Один з нападників навіть отримав вирок суду – штраф у 1500 гривень і жодної кримінальної відповідальності. Медики обурені, адже у Верховній Раді вже півроку лежить законопроект про посилення відповідальності за напад на медпрацівника. Півроку назад МОЗ виступив з такою ініціативою. Ми були на нараді, нам розповідали, ми тоді дуже, так сказати, порадувалися цьому, але вози нині там. Колеги Володимира побоюються, що й цього разу нападник вийде сухим із води, тому вже підготували колективну заяву в поліцію. Олексій Пшемиський, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область.
Ну і для контрасту новини з зовсім іншого світу. НАСА почала трансляцію складання марсохода «Марс-2020» у прямому ефірі. Відео доступне на офіційному YouTube-каналі лабораторії реактивного руху НАСА. Цілодобовий показ ведеться зі стерильного цеху, де збирають ровер. Щойно апарат буде готовий, почнуться перші випробування. Глядачі з усього світу можуть не лише спостерігати за процесом. НАСА закликала ставити інженерам запитання в чаті. Новий апарат призначено для вивчення геології Марса та пошуку слідів мікроорганізмів у ґрунті планети. Місія розпочнеться 2020 року, коли ровер вирушить до Марсу за допомогою носія «Атлас-5». І це всі повідомлення. Остаточні підсумки понеділка підіб'ють подробиці. Не пропустіть випуску 20, а я прощаюся до завтра. На все добре.